Аспірин кардіо. Захищений аспірин для серця і судин. Ми розпочнемо зі зведення від британської розвідки, яка повідомляє про те, що рішення російського керівництва не проводити військовий парад до 9 травня в окупованому Криму та прикордонних з Україною територіях ризикує стати черговим сигналом для російського населення, що війна йде не за планом. Аналітики нагадують, що у кількох прикордонних з Україною областях Росії, як і в окупованому Криму, вирішили відмовитися від військових парадів на 9 травня з міркувань безпеки. Про це говорили і деякі міста, які розташовані не безпосередньо поруч з Україною, і їхня аргументація насправді дуже дивна. Вони заявили, що просто не хочуть провокувати Україну. Далі цитую зведення від британської розвідки. Різні підходи підкреслюють складну комунікаційну проблему, що постає перед Кремлем. Путін намагається оформлювати спеціальну військову операцію, так звану, апелюючи до радянського досвіду Другої світової війни. Цей меседж може стати, може викликати все більше невдоволення серед багатьох росіян, які знайомі зі свідченнями про погане керівництво і невдачі кампанії в Україні. Я нагадаю, що згідно із даними від аналітиків ІСВ, які просто чудово доповнюють всю цю ситуацію про росіян, які свідомі про те, що тут насправді відбувається, так от за даними аналітиків ІСВ, 51% росіян мають друзів або родичів або знайомих, які беруть безпосередню участь у так званій спеціальній воєнній операції. Відповідно, 51% росіян чудово знають про те, що тут відбувається насправді. Про накази, про злочини, про вбивства, про реальний розклад подій в російській армії і, звичайно ж, про контрнаступ, який готується. І при цьому вони чудово розуміють, що усе іде не за планом. Тому це рішення відмінити паради до 9 травня можуть сприйняти як свідчення того, що усе іде зовсім не так, як планувалося із самого початку. Ну, до цієї години давайте ще трохи поговоримо про окупантів. Насправді коротко, але ніяк не можуть загарбники впоратися з отим вибуховим вбивством пропагандиста Владлена Татарського. І от ФСБ взяла і на колінці зверстала, знаєте, таку собі версію того, що трапилося із пропагандистом, і окупанти вирішили повішати вбивство Татарського на українські спецслужби і навіть назвали ім'я агента. Організаторами теракту у Петербурзі, пишуть пропагандистські ЗМІ, внаслідок якого загинув Владлен Татарський, були українські спецслужби та їхня агентура, зокрема російські опозиціонери, які переховуються за кордоном. Вбивство Владлена Татарського спільно з Дар'єю Треповою готував громадянин України Юрій Денисов, який за допомогою сервісу доставки через посередника передав їй вибуховий пристрій. Окупанти стверджують, що Денисов начебто прибув із Києва у лютому через територію Латвії у московський регіон, де збирав відомості про Татарського. Вони заявляють, що після теракту 3 квітня він вилетів з Росії транзитом через Вірменію до Туреччини. Хочуть оголосити його у міжнародний розшук, поки що цього не зробили. Але російські силовики також заявляють, що Трепова скоїла теракт унаслідок неодноразових закликів керівників ФБК Волкова і Жданова до підривної діяльності. Але я нагадаю, що міжнародні оглядачі не погоджуються із цією версією. Хоча раніше ще от серед російських пропагандистів ширилася така версія, начебто це українські спецслужби підірвали там Владлена Татарського. Хоча, ну, його пропаганда ґрунтується на якихось там поїздках на фронт, так і у телеграм-каналі. А от в Американському інституті вивчення війни вважали, що вбивство Татарського може бути попередженням саме Пригожину. Це нагадає керівник терористичного групування «Вагнер». Біографія та поведінка Татарського схожі на біографію Пригожина, оскільки обидва після ув'язнення та помилування стали відомими ультранаціоналістичними діячами, йдеться в огляді інституту. Тамтешні аналітики зауважують, що вбивство у пов'язаному з Вагнером барі у Санкт-Петербурзі може виявити подальші розломи у Кремлі та його наближеному оточенні, адже цей пропагандист був різким критиком російського військового командування та російського міністерства оборони. Ось так жируться вони, як павуки у банці, але продовжують розповідати про те, що це начебто українці, начебто українцям дуже сильно треба було.